Дорогі в Христі, брати і сестри, всі ми поєднані спільним досвідом, а особливо досвідом відчуття справедливості. Це відчуття перебуває в житті кожної людини. Дуже часто воно заставляє нас задати питання, а чому в світі стільки тривоги і пережиттів? А чому в світі відбуваються війни? Чому є стільки страждання? Дуже часто ми роздумуємо і осуджуємо тих, які чинять зло. І кажемо, а де є Бог? Людство дуже часто піднімає це питання, а де є Бог у тих стражданнях і переслідуваннях? Чому Бог одною секундою своєї сили не змінить хід історії людства, знищивши зло, а залишивши праведних і добрих? Це питання залишається відкритим на протязі всього часу, відколи існує людина. І наш Господь Бог пробує через притчі дати нам можливість віднайти відповідь. Господь не береться давати відповіді остаточній людині, бо не знає, чи збагне і чи може збагнути правду і істину Бога. Але точно вказує шлях, по якому людство, ідучи, може віднайти досвід відповіді. Де є Бог у стражданнях людини? І чому є присутні страждання в нашому житті? Попробуємо і ми сьогодні в цьому розважанні пошукати відповіді, користуючись притчею про кукіль. Ця притча є нам знайома. Вона розповідає про чоловіка-господаря, який мав поле і засіяв це поле добрим зерном. За якийсь час, коли збіжжя зійшло, слуги, які оглядали це поле, прийшли до свого господаря і кажуть: «Пане, невже ти не добре зерно сіяв? Тому що між пшеницею зійшло дуже багато кукіня». А господар відповідає: «Це чоловік-ворог уночі прийшов і зробив це». Тоді слуги, бажаючи допомогти, кажуть: «Пане, дозволь, підемо на поле, вирвемо кукіль, прополимо пшеницю». А господар каже: «Не робіть цього. Лишіть до часів жнив. Бо як будете прополювати кукіль, повиривайте і пшеницю. А коли настане час жнив, скажу жненцям: відділіть пшеницю від кукіля, і тоді кукіль буде спалений, як бур'ян непотрібний, а пшеницю вложать до комор господаря». Притча про кукіль, як і переважна більшість біблійних притч нашого Господа, є простою за змістом. Ісус взяв приклад з буденного життя селян, щоб на цьому прикладі простому і банальному показати щось надзвичайне, яке людський розум вповні цілковито збагнути не може. Це про Боже царство. Ця притча має своє пояснення. Вона, немовби, продовжує, є продовженням цієї притчі про сівача, про яку ми вчора роздумували. Сам Господь її пояснює. Він каже, що людина, яка сіє, тобто цей господар, це є син людський, сам Бог.
який приходить на землю, щоб сіяти добре. Поле – це світ, це мир, спокій, в якому проповідується блага вість Євангелія. Добре зерно, пшениця – це сини Царства Божого, тобто люди добрі, благочестиві, що прийняли вчення Спасителя. Кукіль – бур'ян, сини лукавого, диявола. Тобто нечестиві, злі люди, які вдають пшеницю, а чинять зло. Ворог, що посіяв кукіль вночі, каже Спаситель, це ворог людства, диявол. Жнива – це кінець світу, коли на страшному Христовому суді грішники, бур'ян, кукіль, будуть відділені та спалені, а праведні пшениця, сини Божі, отримають життя вічне. І як каже Євангеліє, як сонце засяють у Царстві Божому. Жінці – Божі ангели. Це пояснення допомагає нам чітко побачити загальну духовну картину того, у якому стані перебуває теперішній світ. І яке місце в ньому займаємо ми, громадяни Царства Небесного, тобто люди віруючі, християни. Отже, у світі Бог через нашого Спасителя Ісуса Христа сіє добре насіння. Насіння християнського вчення, доброї новини, Євангелія. Якщо це насіння потрапляє на добрий ґрунт людського серця, про це ми говорили і роздумували вчора в притчі про сівача, воно приносить хороший врожай, тим самим, приносячи добрий плід, прираховує таку людину до синів царства, до тих, хто є правдивим, оригінальним пшеницею, хто не вдає, як кукіль. Разом із тим диявол, ворог людини, робить свою справу. Він приходить і сіє насильство поміж людьми. Гріх, моральні катаклізми та різні злочини. Учні питають Ісуса про роз'яснення цієї притчі, тому що притча торкається болючого і фундаментального питання. Це є тема існування зла. Здавалося б, яке настільки сильне, так перемагає, що деякі, перед яким людина тремтить і не бачить ніякого, не бачить ніякої надії. Зло і добро мусять співіснувати до кінця світу. Цією притчею сам Господь це стверджує. Словами Господаря, який каже, не потрібно виривати дочасно, щоб, не дай Бог, не знищити когось доброго. Ось тут притча про кукіль відповідає нам на це питання, чому зло є присутнє в нашому світі? Чому він не карає злочинців Бог відразу і на місці за їхні вчинки? Він не хоче, щоб під час цього карання постраждали сини Царства Божого, відповідає нам ця притча. У притчі показано загальну картину з точки зору вірчності. Тобто у Творця немає планів винищувати людський рід, суспільство, як ми про це читали під час біблійної історії потопу. Покарання чекає нечестивих лише в кінці світу, коли з поля, тобто зі світу, будуть зібрані усі люди, всі плоди добрі і недобрі. Лише під час Великого суду сам Господь скаже ангелам розділити світ на дві частини – на праведних і неправедних – пшеницю і кукіль. Ісус попереджав своїх слухачів, що Божий суд не буде легким. Він не буде легким для них самих, і він не буде легким для тих, хто слухає це слово. Тому в кінці притчі Спаситель каже до своїх учнів, хто має вуха слухати, нехай слухає.
Тобто нехай прагне і зрозуміє, що на нього чекає. З цього випливає також і наше сьогоднішнє питання. Чи ми не маємо боротися супроти зла? Чи ми маємо опустити руки перед злом? Чи ми маємо дозволити злу опанувати і лише чекати, коли Господня справедливість в кінці виліється на все людство? Насправді ні. Зло не може нас перемогти, допоки ми чинимо добро. Отже, боротися супроти зла – це є наш повсякденний обов'язок. Сини царства – добре насіння, пшениця. Вони залишаються такими, якщо ці сини не дозволяють злу їх перемогти, заглушити їхнє бажання свідчити про добро, чинити добро, тобто свідчити про Бога. Ми боремося злом не тому, що ми хочемо боротися, а тому, що ми чинимо добро. Отже, чинячи повсякчас добро, ми перемагаємо зло. Наше завдання кожного християнина, кожної людини – це є принести побільше добра в цьому світі. Щоб цієї пшениці було багато більше, ніж кукілю. Щоб добра, милосердя, любові було більше, ніж ненависті, ніж супротиву, ніж страху. Лише ці світлі істини, лише добро, лише любов і лише милосердя дозволяють людині впевнюватися, що вона йде правдивим шляхом, що вона йде до спасіння, що вона є вже тут на землі громадянином Царства Небесного. І що в відповідний час до неї пролунає голос Спасителя. Слуго вірний і добрий, війди в радість свого Господа, прийми спадщину, Царство Небесне, яке тобі приготоване від віків. Божого благословення і здоров'я. Христос воскрес!